Провінційні вісті на телеканалі ТВ4. Вітаю вас. Справа щодо пантеону героїв продовжується. Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді відбулося чергове засідання у справі сім'ї Стадників. Родина вимагає визнати поховання їхнього сина незаконним, тобто недотримання усіх норм щодо дистанції між могилами захисників. На засіданні також були присутні й сім'ї загиблих військових, які виступають за те, щоб у Тернополі створили пантеон героїв. Детальніше про сьогоднішнє засідання розповість Назарій Голуб. У Тернопільському міськрайонному суді відбулося чергове засідання у справі сім'ї Стадників. Нагадаємо, що зараз триває облаштування військового кладовища «Пантеон героїв Тернополя», облаштування якого підтримали у місті більшість родин загиблих героїв. Проте одна сім'я відкрито виступає проти цього, а саме сім'я Стадників, які планували встановити індивідуальний пам'ятник своєму синові. Батько загиблого воїна Олег Стадник вимагає визнати незаконним поховання його сина. Наприклад, від мого сина Радниченко 40 сантиметрів всього-навсього похований, зліва 30 сантиметрів всього-навсього, тобто фактично 1,35 м вийшла вся могила. І відповідно, раз немає, скажімо так, жодного проміжку між могилами, і потрібно було СК ритуальна служба викручуватись і будувати всім разом, всім як братську могилу. Окрім цього, батько вважає, що має право встановлювати на могилі Віталія Стадника надмогильну споруду індивідуального зразка, який суттєво відрізняється від могил, які передбачені проєктом «Пантеону героїв». Родина почала власні роботи зі встановлення пам'ятника загиблому синові. Згодом працівники спеціалізованого комунального підприємства «Ритуальна служба» демонтували ці плити та бетонну конструкцію. Батько захисника вважає такі дії незаконними. Зробили першу лінію, скажімо, цього пам'ятника. Все, а потім щось змінилося і вирішили демонтувати. Ранком в 7-й годині я прийшов, якраз з 5-ї до 7-ї ночі, як злодюги, демонтували оце все. На суді були присутні і родичі інших загиблих героїв. Вони виступають за створення пантеону з однаковими надмогильними пам'ятниками. Всі одностайно підтримали проект і всі згідні, щоб гідно вшановувати пам'ять наших героїв. Стадники захотіли на своєму сину поставити пам'ятник, вони вилили його з бронзи в повний ріст з автоматом і вони хочуть його поставити між козацькі хрести. Ми, родичі, звернулися в адміністрацію, ми звернулися в поліцію, щоб не дозволили такого самого чинства. На засіданні також виступила Дарця Веретюк, співрозробниця проєкту «Пантеон героїв». Вона розповідає, що спершу разом із колегами довго вивчали специфіку військових кладовищ та те, як мають виглядати надгробки. На зборах зі сім'ями щодо встановлення пам'ятників, розповідає Дарця, декілька сімей просто утрималися від голосування, зокрема і сім'я Стадників. Мною був досліджений світовий досвід різних епох, різних воєн, як організовані ці простори, як цивілізоване суспільство ці простори організовує. Було визначено конкретні ознаки, узагальнюючи для всіх, що це завжди мінімалізм, завжди строгість форм, завжди світлі форми, світлий матеріал виготовлення. От. Потім було досліджено, власне, які є цвинтарі військові на території України. І, власне, козацькі цвинтарі. Наразі відомо, що наступне засідання має відбутися 15 серпня. Понад половина українських школярів хоч раз волонтерила. 51,2% українських учнів і учениць бодай один раз брали участь у волонтерській діяльності. Адже в такий спосіб вони могли допомогти тим, хто цього потребує, і розвинути власні соціальні навички. Про це йдеться у звіті за результатами дослідження «Роль волонтерства у житті школярів», яке в межах проєкту «Шкільний урок волонтерства» провела Українська волонтерська служба спільно з цифровою платформою «Юрепорт». У дослідженні взяли участь понад 20 тисяч школярів і школярок, які навчаються в 5-11 класах з усієї України. Так, опитані діти і підлітки вказали, що для них волонтерство є важливим, адже так можна допомогти людям, які цього потребують – 65%. Така діяльність допомагає розвивати соціальні навички, емпатію, комунікацію, розуміння потреб інших тощо – 28,8%. Це створює позитивний вплив на місто, обонаселений пункт – 27,4%.
так можна допомогти в подоланні глобальних проблем зміна клімату, безхатні тварини тощо. Крім того, респонденти і респондентки розповіли, що є низка причин, які заважають їм займатися волонтерством. Серед них відсутність мотивації до волонтерства у місцевих мешканців, байдужість до проблем інших людей – 24,6%. Недостатнє розуміння цінності волонтерства в громаді – 27%. Не вистачає часу – 19,7%, нестача інформації про акції, події та волонтерські організації – 17,7%, відсутність спільноти однодумців – 17,2%. Крім того, за даними дослідження ETFs та UNICEF Learning for Careers, 65,7% української молоді в Україні та за кордоном планують отримати знання та навички, які б підтримували відбудову України. Можливо скласти НМТ на 200 балів з 3 предметів. Але в чому секрет успіху цих балів та скільки потрібно готуватися до тесту? Роман Романів, випускник 27-ї школи, знає, як досягти такого результату. З хлопцем спілкувалася наша знімальна група. Дивимось. Склав національний мультипредметний тест на 786 балів з 800 можливих. Роман Романів закінчив 27-му школу із золотою медаллю та показав відмінні результати на НМТ. Говорить, до тесту готувався протягом року з репетитором і самостійно. Я математику і українську мову починав десь вчити з осені. Хімію я обрав, вирішив, що буду її складати лише в зимі, тому в березні почав її готувати, а історію десь з грудня. З такою підготовкою хлопцю вдалося скласти історію, математику і хімію на 200. Українська мова, розповідає, була складною для нього, тому отримав 186 балів. Мені вона найтяжче готувалася, і я, можна сказати, математичну складу розуму. Плюс там, наприклад, треба було завдання відновити послідовність тексту, що я не зробив. Загалом для мене мова просто такий складний предмет. Роман говорить, що перед тестом ставив собі ціль скласти тест успішно і не хвилювався, адже був впевнений у собі та своїх силах. Тепер хлопець має нову мету – вступити в Львівський університет. Я думаю над системним аналізом або прикладною математикою. Мені за цей рік, як я вчився, найбільше сподобалась математика. Я прям нею захопився, і мені далі цікаво вивчати її. Також Роман виділив декілька порад для учнів і студентів, які будуть складати НМТ наступного року. Перше, це треба почати готуватися якнайшвидше, бо чим швидше ти почнеш, тим більше матеріалу ти зможеш вивчити, тим краще це на тесті буде. Також не зубрити, а вчити все, тобто розуміти, бо потім буде набагато легше. Бо якщо ти просто зазубриш все, то потім не зможеш це просто використати. І також бути впевнений собі, ставити якусь ціль і йти до неї. Сестра Романа Романіва 2 роки тому склала НМТ з 2 предметів – української мови та історії – теж на 200 балів. Хлопець каже, що пишається сестрою, як і вона ним. Хату, якій більше 100 років, розмалювала мешканка Тернопільщини. Людмила Гургач з Чорткова оздобила глиняну хату бабусі чоловіка у селі Бориси. Спочатку краянка вирішила побілити стару будівлю, а потім захотіла зробити її веселішою на вигляд. Оскільки до малювання завжди мала пристрасть, вирішила оздобити хатинку фарбами. І ось такий вигляд має тепер будівля, криниця, огорожа навколо обійстя. Жінка зізнається, її ініціативу не одразу зрозуміли місцеві, мовляв, для чого ти це робиш? Людей в селі немає, навіть показати немає кому. Але Людмила переконана, що красу насамперед треба робити для себе, а не для когось. Створення краси навколо себе – це один зі способів зробити наше життя трішечки кращим. Найголовніше – це робити те, що змушує вас почуватися добре та робить ваше життя більш приємним. Цього бажаю я вам. Бережіть себе. Спокійного вечора.